Життя і спок, і спочили гробів твоїх, Христе Боже наш, і ми тобі славу віддаємо з предвічним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Незрімнішою Херувимі і незрімняно славнішою Серафимі. Йти в атаку з дерев'яними щитами та палицями теж мені, солдат. Хіба ж можна рухатись без перекриття, коли вся інститутська під обстрілами? Фахові вбивці розстріляли їх граючись, цілячись по одному в ногу, та вбивали тих, хто намагався витягнути пораненого. Навіщо вони йшли вперед? Навіщо? Адже їм так багато було чого втрачати. Зрошені гіркими сльозами вдів та матерів, червоними малями палахкотять вони у серцях кожного українця. Як піде сонце, вийдень на поріг, і люди вклоняться, хто до ніг. Пройдися полем, мальви буйних луг, торкнуться в бої круг. Життя є пісня, що не відзвини. Серця. І стоїть над Грушевського чаю. І стяг український під небом тремтить переможно. А тих, хто із чорних плакатів суворо мовчать, навіки герої, яких забувати не можна. Як речі звичайні, по-іншому бачаться тут. І слово просте набуває подвійного змісту. Вогнені півонії в бочках ночами цвітуть. І чуєш, як грають Шопена твої екстремісти? За правду, свободу, за чесні і рівні права. Виходь у життя, і нехай Україна повстане. Це вже не гра у ретві репости й слова. Виходь на Майдан, за Майдан і заради Майдану. І буде штормити, та нас ці вітри не візьмуть. І все несказане перейде межу. І доля до мене ще буде і зла, і ласкава. Але я виходжу на площу. Але я кажу, слава Україні! Героям слава!